Довкола оточеного правоохоронцями паркування біля торгово-розважального центру кілька десятків глядачів. На вулиці Кам'янецькій кілометрові затори. Рух транспорту перекрито від підземного переходу до кінотеатру «Планета». На місці події працюють спеціалісти вибухотехнічної служби. За півгодини сапери знешкоджують підозрілий предмет, оточення знімають, рух транспорту відновлюють. Приїхали, обгородили, почали перевіряти місце цього і встановили, що нічого небезпечного не було, здетонували його, нічого не відбулося. А ви весь час тут стояли, поки вони працювали? Да, так, я тут стояв, я один з понятих. Самі ж правоохоронці ситуацію коментувати або ж відмовляються, або ж роблять це неохоче. Запевняють, нічого страшного не сталося, а тривога була марною. Я не можу зараз вам сказати, бо з'ясовують ці обставини. Ну а як надійшло повідомлення, що до чого? Я не знаю, не можу. Працює слідчо-оперативна група, зараз за результатами скажу. Все вже пройшло, все нормально, все добре. Це якісь зробили нам муляж, учення, скажати, двох словах. Дверного устройства не було. На 102 прийшло повідомлення, що лежить на клумбі невідомий предмет, телефон, мобільний телефон разом з перемотаною резинкою і з проводами. А ось чи містив підозрілий предмет вибухові речовини, достовірно відомо буде вже після експертизи. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.